Кілька місяців тому у випуску новин ми уже висвітлювали освітню проблему Виноградівщини. Нагадаємо, автор положення про порядок призначення керівників навчальних закладів за конкурсом зазначав, затвердження такого європейського формату поставило б усю освітню галузь у їхньому районі поза політикою. В першу чергу ми можемо побачити прозорий конкурс по відношенню до важливих стратегічних шкіл в Виноградівському районі і взагалі освітніх установ. По-друге, ця людина буде формувати свій педагогічний колектив, вона буде його формувати так само відкрито, залучення батьків до конкурсного формату, залучення учнівської спільноти, залучення педагогів, залучення органів місцевого самоврядування. Тобто це було би прозоро. 28 жовтня 2016-го за це положення проголосували і депутати району. Це така хороша європейська практика, да, хороший такий європейський процес. Комунальні підприємства, власниками яких є районна рада, також всі будуть проходити через аналогічний конкурс. Хороша європейська практика. Однак уже більше року положення про порядок призначення керівників навчальних закладів райдержадміністрація та відділ освіти, зокрема, навіть не розглядали. Ми підтримуємо такі, але наголошую, все повинно проходити в рамках закону. За словами голови РДА, законом таке положення не передбачається. Є тільки постанова Кабінету міністрів номер 827, що дає можливість запровадження конкурсу. Не лише йде мова директорів, а йде мова про призначення керівників освітніх закладів, де в обов'язковому порядку постанова регламентує лише для державних закладів. Для комунальних закладів, якими являються наші амбулаторії, школи, клуби, обов'язкової норми такої немає. На цьому наголошує і голова відділу освіти Виноградівської РДА. У мене висновок юридичного відділу райдержадміністрації, де чітко по всім позиціям розписано, якби невідповідність цього положення нормативно-правовим актам, які сьогодні існують в державі. Вибачте, але районна рада – це не Верховна Рада. І ті документи, які суперечать головним документам про освіту, я не то, що не можу, я не маю права виконувати. Варто зазначити і те, що буквально протягом кількох тижнів у керівників більшості навчальних закладів Виноградівщини закінчиться термін контракту. 90% директорів, вони вже там за 15 років директори, і жодної конкурентоспроможності немає. Хоча є дуже багато молодих дівчат-хлопців, які готові очолити ці посади і готові буквально представити свою програму розвитку школи. Але це блокується зі сторони, знову ж таки, виконавчої влади. Вони зараз стараються якимось незрозумілими домовленостями з керівниками навчальних закладів, зробити їх більш лояльнішими до себе і заключити контракти, оминувши будь-яким чином конкурс про порядок призначення керівників. Голова Виноградівської РДА і не заперечує, виконувати це положення не збираються. Якщо є контракт у людини на руках і там передбачений пункт, що він може продовжуватися на невизначений термін, станом на тепер нові конкурси ми не проводимо, тому що положення не діє. Ми дали всі заперечення, 27 різних пунктів, які не відповідають тому чи іншому законодавстві. Але там є присутня політична прив'язка до призначення директорів. А ми втручання політики в школу чи в іншу установу не можемо допустити. У результаті райрада і райдержадміністрація по різні боки барикад. Депутати планують проводити конкурсний відбір уже найближчим часом, а от РДА запевняє, що положення виконувати не будуть. Тим часом ми запитали думку місцевих жителів. Можна змінити, якщо люди будуть обирати, якщо вчителів, то все буде хорошої до дітей. А якщо так керівники будуть вибирати, то таке діло, то все напростак. Не думаю, що щось зміниться. Але я знаю, що керівники, вони ж працюють із людьми, та вірніше, їм видніше, кого ставити на керівні посади. Я вважаю, що має бути людина досвідчена на своєму місці, а конкурс, не знаю вам, що сказати, можливо, люди окажуться не на своєму місці. Діти бачать директора школи з одного боку, батьки бачать ще по-іншому, а вчителі бачать своїх колег ще по-іншому. Так що я думаю, що це буде плюс. Думки у людей різняться, як і в представників райради та представників РДА. Однак є єдине спільне бажання – аполітизувати освітню галузь у районі.